чортків містечко із давньою історією та сучасним поглядом у майбутнє. Свідчення цьому – молодіжні локації, які вдало співіснують з історичними об'єктами. І не лише співіснують, а й поєднуються і переплітаються. Одна з таких місцин – кафе-музей, присвячений історії Чорткова, а також засновника міста Єжи Чортковського. Цікаве вже саме розташування закладу. Він знаходиться у підвалах колишнього монастиря. Атмосфера відповідна. Фотографії старого міста, антикварні предмети декору. Відвідувачів зустрічає ніс першого бургомістра Чорткова Людвіга Носа, за якого місто процвітало. Тут є чарівний ніс, який так і приваблює усіх відвідувачів. Кажуть, якщо доторкнутися до нього і загадати бажання, воно обов'язково збудеться. Переважно люди, туристи, нас часто бувають, приїжджають сюди і говорять, що спрацьовує. Бажання так, збуваються. І вони повертаються до нас. Вечеря в кінозалі, чому б і ні, подумали творці кафе-музею і створили для цього спеціальний зал, в якому демонструють фільми. А у цьому залі нас оточують відомі постаті – Майкл Джексон, Боно, Андрій Кузьменко. Автор цих робіт – Андрій Король, місцевий художник. А виконав він їх коректором. В арт-залі експонуються роботи місцевих художників. Підтримати сучасне мистецтво можна, купивши картину. А біля вказівника, який веде в імпровізовану цирульню – елементи перших ліній електропередач. А поруч – телефонна будка – прямо із Лондона. За легендою, у цьому приміщенні виготовлялися перуки для лондонських лордів. І вони були такої якості надзвичайної, що лорди подарували нам будку. І тому тепер це також символ нашого закладу. А ще тут підтримують традиції буккросингу. Можна взяти будь-яку книгу, почитати, натомість принести свою. Місцева жителька пані Тетяна, побачивши знімальну групу, запрошує нас і в своє, як вона каже, мистецьке ретро-кафе, показуючи старовинні експонати, яких у неї назбиралося чимало. То це ще придане від бабці. А вон ще така скринька, така штучка, що коли за цього, як не було світла, то тут кладе свічку, і воно так, бачите, і такий. Тут полюбляє збиратися творча молодь. Ой, мене багато було відвідувачів. І Махно був, приїжджав, в мене зустріч було. У мене такий цей заклад, що на зустрічі приїжджають, віршики розказують. Мистецькі заходи. Так, мистецькі заходи. І урочистості наші групи, які щось співають.